Усім привіт і ласкаво просимо на початок цієї міні-серії відео по Treasure Fleet Issue. Знаєте, я сидів так, дивився на дерево різних кораблів і роздивлявся різні фракції. Звісно, найбільше мені хотілося там дивитися на ось цих, бо у них там подвійні бонуси, яда-яда-яда. Але я врешті-решт якось натрапив на мінматарів, на ось цього Treasure Fleet Issue, на Navy Destroyer. І знаєте, що мені найбільше впало в очі? 15% зменшення сигнатури пенальті МВДшки. Ось що мені найбільше потрапило в очі. Знаєте, що це значить? Це значить, що у нас сигнатура дуже сильно, роздування сигнатури за рахунок MWD дуже сильно знижується. І це, власне, дуже мене зацікавило в плані, що великі цілі не зможуть нас трекати на швидкості. Ну, звісно, я зараз про PvP не кажу, я говорю тільки за PvE. І оскільки ви знаєте, я в ВХ-шній корпі, і я подумав, що великі цілі — це бетлшипи, а я зможу їх ідейно танкувати. А в якому класі вормхоулів найбільше бетлшипів? Відповідь правильна — Т4. Ну, звісно, в Ц5, Ц6 і ще більше, але то ми точно не потягнемо, принаймні в соло, бо там фрегатів багато і сіток, і нейтриків теж дуже багато. А от Ц4 — це така, знаєте, золота середина між оцим усім. Ось. Я над цим всім подумав, посидів з калькулятором, порахував. Мабуть, не дуже правильно порахував, але в будь-якому випадку. В будь-якому випадку я зібрав фіт Трешера, який я вам зараз буду презентувати, і я ним хочу піти в Ц4 Wolf Raid. Ось. Давайте думати чому. Ну, зараз я уже, маючи в 4 навичку Destroyer, маю тільки 168 метрів сигнатури. Це дуже непогана сигнатура, скажу вам чесно, і без спойлерів. Без спойлерів. Подивимось, що з цим всім буде. Ось. Я зібрав самий дешевий фіт. Т2 фіт. Тут немає ніяких дорогих модулів. Ось. Все дуже просто. Все. Ну, тут нічого такого немає. Ось. Все доволі дешеве, але добре, що вже Т2 патрони. Це мені дало 501,5 DPS, з цією навичкою в 5 буде іще більше, але не про це мова. Мова про те, що з увімкненим MWD у нас не 500 метрів сигнатура, а всього 168 метрів. Ось. І в цьому основний цей. В цьому весь сік, що називається. У нас тільки 168 метрів сигнатура з увімкненим MWD, але швидкість у нас під 2000 метрів на секунду. Це означає, що нас дійсно бетлшипи не зможуть трекати, а DPS у нас буде йолки-палки. Бо, як ви пам'ятаєте, навіть без Wolf Raid, а це вже 501 DPS, а ми на Кікімері в Wolf Raid починали з 220, щось таке. Ось. Тобто, це уже дуже гарний DPS, але він буде іще збільшений просто до нереальних цифр. І ці нереальні цифри, це з моїми нинішніми навичками, я матиму 1222 DPS в Ц4 Wolf Raid. В плані сигнатури Wolf Raid зменшує в Ц4 на 36% сигнатуру. І в комбінації з наступним рівнем Мінматар Дестроєра, я думаю, що ми будемо дуже гарно танкувати швидкістю ті сайти. Це те, про що я думаю, це то, як я бачу Трешера.
І нахиліри це все робити? Це робити прикольно тим, що у нас DPS-а буде 1200, не на праксісі за півмільйони, за півмільярди, вибачте, а на трешері за 52 мільйони. 52 мільйони, 1200 DPS-а. Як вам таке? Я думаю, це дуже-дуже-дуже класна заявка. І я думаю, що ми зможемо доволі швидко. Навіть, знаєте, я тут думаю більше не про швидкість, не про іск на годину, а про то, наскільки дешево можна робити C4 Wolf Rate. Перед тим, поки що мені не вдається, я десь 2 тижні назад у нас був статік з C4 Wolf Rate, і, на жаль, більше поки що немає. Як тільки з'явиться C4 Wolf Rate, ми в неї підемо. А поки що, я думаю, спробувати спочатку в C3 подивитися цей фіт, але скажу одразу, я очікую, що він в C3 буде гірше себе показувати, бо цей фіт максимально зібраний на те, щоб танкувати бетлшипи. Бо аплікейшн на ракетах у них буде поганий по нам, бо знову ж таки не така велика сигнатура, зато 2000 метрів на секунду ми будемо від них дуже швидко втікати. А з іншої сторони, лазерами вони взагалі не будуть по нам попадати. От. І, як ви знаєте, в C4 Frontier бараках, здається, так називаються ці сайти, перша хвиля — 2 бетлшипа, друга хвиля — доволі складна, 2 крузера і 3 бетлшипа, і третя хвиля — 3 фрегати, 4 крузера і 2 бетлшипа. Так от. Перша хвиля взагалі без проблем, друга хвиля, вона спавниться десь 70-80 кілометрів від, ну десь 50 кілометрів від точки входу чи 60, ну коротше, доволі далеко від першої пачки. І прикол в тому, що я думаю, що ми зможемо спокійно створити собі точку переварпа, коли у нас залишиться тільки один Battleship. За рахунок такої гарної швидкості ми зможемо піти туди, поставити туди, мається на увазі, де буде спаун другої хвилі, поставити точку переварпа, повернутися до презервера, розвалити його і потім баунснути через точку баунса, перебаунсати на цей одразу до точки, де будуть спавнитися оті чуваки, друга хвиля, і їх розвалити. Точно так само, насправді не точно так само, я не знаю, що там буде на третій хвилі, там все дуже страшно, бо три фрегати, вони сповільнюють, у них у всіх трьох сітки і скреми, тобто ми не можемо не відварпати, нічого. Ось, це значить, що їх треба буде відтягувати. Їх треба буде відтягнути від основної пачки на 200 кілометрів, щоб розвалити всіх цих всіх бетлшипів. Але тут є нюанси. Все залежить від того, наскільки сильно будуть по нам попадати з дистанції 150 кілометрів, а саме на такій дистанції ми будемо від третьої пачки, коли вона буде сповнитись, десь плюс-мінус 150 кілометрів. От. Якщо у нас буде сигнатура така, що по нам взагалі будуть промахуватися ці бетлшипи, то це буде супер, ми одразу зможемо просто чекати на цих, на фрегатів, вони до нас підлетять, ми їх розвалимо. І потім можна буде вже пробувати танкувати всіх разом і пробивати. Подивимось, як це буде, це найбільша і найнеясніша ця частина цього всього, саме третя хвиля в C4. Ось. Але спочатку я хотів подивитися, потестувати, як по нам будуть попадати крузери. І я вже зараз вирішив піти, і я вже це зробив. І я записав відос, але я там, коли його писав, я спілкувався з Корпою, там музики не було, це от все. Тому я буду його просто коментувати. От, я покажу вам запис того, як я це робив. Тобто буде не живий режим, а режим уже закадрового коментування. Ось так.
Давайте подивимось, що в мене вийшло в C3. Впадає. Власне, все починається з того, що ми варпаємо на сайт, створюємо буку одразу для переварпа. І оскільки я знаю, що у мене ще не докачані навички, плюс це безефектова ВХ, я розумію, що по мені будуть крузери нормально так попадати, тому я хочу переварпнути, щоб одразу бути біля... Я хочу одразу бути біля них, щоб одразу їх діпісити, бо у мене небагато щитів. І, власне, мені треба якомога ефективніше бути на цьому сайті. Знову ж таки, це C3, тут є свої нюанси в тому плані, що фіт зроблений під C4, під БШ, а не під фрегати і крузери. Ось. Я приварпав, починаю стріляти по фрегатиках, вони мене дуже сильно сповільнюють, тому мені насипають дуже сильно. Ось, як бачите, у мене вже майже збився весь щит. Ми нарешті завалили першого фрегата. Ну і я думаю, що треба вже другого фрегата розвалити. І потім повернемось, потім відварпаємо і похилюємось. Власне, так і зробив. Вимкнув уже MWD, щоб швидше лайнитись. І нам не дуже багато знесли цього. Нам не дуже багато знесли армора, тому все норм. Тим часом ми регенимось на безпечній відстані від них. Зараз трошечки промотаю, ось я, ворпаюсь вперед. Ну і далі що? Виходимо на орбіту до одного, розвалюємо, виходимо на орбіту до другого. Взяв цього разу орбіту 2000 з ідеєю в голові, що на, точніше, 2500, з ідеєю, що на 2500 при включеному MWD вони, цей Defender буде по мені промахуватися, я не буду себе занадто сильно закручувати. Ну і в принципі воно, як ми бачимо, так і виходить, що у нас Awakened Defender по мені промахується, другий, звісно, у нього дистанція 21 кілометр, тому він дуже часто попадає, цього разу він теж промахнувся, але сильно на то сподіватися не доводиться. Ось. Власне, у них, у нас не так багато DPS, а всього 501, тому доволі довго ми його розвалюємо, але не страшно. У будь-якому випадку ми доволі гарно себе почуваємо, нас не дуже сильно просадили по ХП, і вже перший майже злився. Тому вже взагалі нічого я не боюся в цій хвилі. Це була перша хвиля. Ми спокійно добиваємо останнього супротивника. Ось, тут я трошки з орбітами плутаюся, всяке таке, але в будь-якому випадку ніяких проблем один крузер у нас не викликає. Спокійно абсолютно його розвалюємо, сидимо на орбіті. До речі, як можете бачити, він промахується навіть коли вимкнутий MWD і на 500 метрах ми сидимо. Тому це теж один із варіантів, як їх можна кайтити і економити енергію. Це не у вас лагає, це у мене. На жаль, я пізно зрозумів, що у мене не той режим встановлений у грі. І коли я альтабився, то у мене дуже сильно лагав клієнт. Ну, точніше, запис клієнта дуже сильно лагав. Але, ну, на жаль, тому відео по-любому доведеться так постраждати. Я відварпуюсь для того, щоб переварпнути на гарну дистанцію до цих крузерів. Спочатку завалю одного апхолдера, потім двох дефендерів і потім останнього апхолдера.
Звісно, в такій послідовності, тому що апхолдери нас тримають, але ми не можемо усіх апхолдерів спочатку вбити з тієї причини, що вони являються тригером на наступну хвилю. Я не дуже заморочуюсь на рахунок того, що у мене фолов там десь 7 тисяч чи 8 тисяч. Я вмикаю одразу пушки і там хай стріляють. Ось. Як бачите, нас дуже сильно прибивають, я одразу роблю варп-офф, цього ми майже розвалили, я просто не дуже хочу, щоб мені весь армор знесли. Ось, як бачите, поки я відварпав, то мені вже трошки армора знесли. І це те, чого я боявся, що в нижчих рівнях цього ВХ-шки буде дуже і дуже і дуже неприємно попадати нам, прилітати від крузаків. Ось, сидимо, ремонтуємося, я трошки промотаю вперед. Ось, ми заварпали знову до них, я знову взяв цього апхолдера, буду його добивати. Він вже майже помер, мені треба алайнатись на відварп, я цього не робив, ну але, окей. Нам іще трошки броні зносять. Знову відварпали, знову регенеруємось. І знову приварплюємо до них. Я це все роблю не для того, щоб показати, що трешером можна мучатися в C3. Мене найбільше цікавить дійти до третьої хвилі, там буде один Battleship. Мені дуже цікаво потестувати різні речі з тим Battleship'ом. Ось. Тому поки що супер цікавого нічого не буде, але в будь-якому випадку тут в цій хвилі 4 крузака. І як ви пам'ятаєте, в C4 в бараках буде в останній хвилі 4 крузака. І ось ця друга хвиля в C3 дала нам доволі непогано зрозуміти, що ми можемо очікувати в тій останній хвилі. І окрім 4 крузаків, як я вже казав раніше в цьому відео, там буде ще 3 фрегата і 2 битлшипа. Тому, як ви можете зрозуміти, нічим хорошим там не пахне, якщо ми просто в лоб захочемо їх бити з такими навичками. Ось. Знову відварплюю. Знову ми проматуємо вперед. Приварпали назад. До речі, я доволі погано ще контролюю один маленький нюанс, що треба, коли ми біля них, треба створювати точку приварпа, щоб одразу на них стрибати. Цього разу я зробив її, ось вона, і ми одразу біля них заспавнились. А так, попередні рази я коли варпав, то треба було ще кілометрів 10-15 підлітати до них. Це була моя помилка, це мені коштувало трошки більше життя. Якби я це робив одразу, то по мені набагато більше ворогів би промахувалося. Я знову поставив в орбіту навкруги нього 2,5, але оскільки мене сповільнюють, то швидкість у мене не така висока і по мені все рівно потроху попадають. Але вже мінус 2 крузера, зараз побачимо, що буде при 2 крузерів. Крузерах. Ось. Ви мене можете спитати, слухай, так якщо по тобі так навалюють, то про який C4 може бути, може йти мова? Ну, в C4, по-перше, не буде сіток, по-друге, я докачаю в 5 дестроєрів, і, тобто це дасть ще менше сигнатуру, там вона буде щось в районі 120. І третє, це ми підемо в Wolf Rayet Effect, в якому є ще мінус 36% сигнатура, і в кінцевому варіанті у нас буде десь 76 метрів сигнатура. Тому при тій самій швидкості, там під 2000. Ось. Тому я думаю, що це могло би дуже непогано спрацювати. Поставив цю орбіту 500, але, на жаль, не можу на неї вийти, бо мене сповільнюють, тому один раз пульсую цей MWD,
щоб вийти на орбіту. Дефендер уже промахується, і то добре. Потихеньку встигаю танкувати їх, потихеньку це все працює. Зараз, по ідеї, доб'ю Дефендера. І... А, ні. Буду від варпу. Ні, це я виходжу на цей. Да, все ж таки я від варпав. Я вже не пам'ятаю, що тут трохи було. Це було 2 дні тому. Я разом з вами передивляюся цей відос. Ось. Добиваємо Дефендера. І потім з апхолдером вже не буде ніяких проблем. Добили його. Якимось чудом той мене зараз не сповільнює, апхолдер. І я маю змогу дуже швидко до нього наблизитися. Вже я наближаюся до нього, тому вимкнув MWD. До речі, можливо, він себе сам занютав. Тому він не сповільнює і не нютає. Да, скоріш за все, він сам себе занютав. Прикольно, прикольно. От у нього на один цикл зараз було... модулів, але то таке. Я починаю елайнитись на точку переварпа, бо ось вона нарешті третя хвиля, в якій ви можете побачити одного биша. Биша можна абсолютно спокійно крутити. Я так підозрюю, зараз будемо тестувати. Я вибираю точку приварпа якомога ближче до цих негідників. Я для себе нічого не розмітив в цьому сайті, але у нас є MWD, швидкість дуже висока, ми зараз одразу будемо наближатися до цього апхолдера, і я дуже сподіваюся, що я створю для себе точку приварпа до них. Ось. Але існує ймовірність, що я про це забуду. Ось. Я дуже близько до апхолдера, дивіться на цю кутову швидкість, вона занадто висока для нього, щоб він по мені попадав. Ось. Мені тут навалюють чисто крузери. Як бачите, я зміг знести тільки пів хп цьому апхолдеру. І мені навіть трошки армора знесли. Ось. Я, здається, не створив для себе точку приварпа. Не подивився. Ні, не створив. Я молодець. Тому зараз буду повторювати той самий трюк. Ось. Да, бачите, якби я створив ось тут точку приварпа біля нього, коли був біля нього, то я би зараз прямо на неї варпанув і не втрачав би секунд 10 на те, щоб підлетіти до нього. А 10 секунд це доволі багато, коли я граюся в такі ігри. Ось. Варпаємо знову до них. Ще перезарядився. Дуже вчасно. Ну, але в будь-якому випадку. Пощастило, що апхолдер сам до мене прилетів. Ось, беремо його в ціль і стріляємо. У нас ціль зараз вбити абсолютно всіх крузерів, а потім гратися з апхолдером. Вибачте, з Бетлшипом. І ще трохи нам броні знесли, але то таке. Кого то хвилює, правда? Знову регенеруємо, знову я не створив собі точку приварпа. І чому він до мене підлетів? Це тому, що поки я сижу ось тут далеко, вони мене все рівно взяли в таргет і потихеньку підлітають до мене. Саме тому він підлетів на таку дистанцію, коли мені вигідно його бити. Але цього разу він вже трошки відлетів від мене. Я вмикаю MWD, підлітаю до нього, його тим часом трошечки підремонтовує той презервер, але що поробиш. Можливо, краще було б і дійсно презервера вбити першим, але ось я вже майже розвалив цього негідника.
Майже. І цього разу я правильно був зробив, що я лайнився одразу на точку переварпа. І як тільки я його добив, то я одразу відварпав і мені не зняли ані одинички ХП з броні. Ось. Підхилюємось, приварплюємо до них і фокусуємо презервера наступним, бо він лікує. Я сподіваюся, що я скоро здогадаюся на рахунок точок приварпа, але це не факт. Презервери не такі танковиті, як дефендери, але і не такі м'якенькі, як апхолдери, на жаль. Знову треба мені переварплювати, я відварпав, я приварпав знову, точніше, ще не приварпав, от тепер приварплюю. Досі я не пам'ятаю про той трюк з переварп-точками. Вже ми майже його вбили. Але мені тут нанесли кріт. Тому мені треба знову відварплювати. Нічого з цим не вдієш. Я намагався якось трошечки добити цього чувака. Не вдалося. Дохилюємось. Приварплюємо. Нарешті ми добили цього презервера. Тепер ми можемо, я думав, вийти на орбіту, але ні, це була хибна стратегія. Мені треба виходити на орбіту до цього крузера. Бо я не буду попадати по крузеру. Я що, тут буду бити апхолдера? Це хибна стратегія, бо по мені крузери все рівно попадають. Ось, як бачите, мене просадили доволі низько, і тут я зрозумів, що бити апхолдера – це не варіант. Мені треба спочатку вбити всіх крузерів, тому я промотав вперед, щоб ви не бачили цих пекельних борошнів. Ось, я приварпую до них, уже похилився, і зараз я так розумію, що я буду бити саме Дефендера. Угу. Я підлітаю до нього, орбітую його на 500 метрах. Але тут мені апхолдер дав. Він по мені попав. Він по мені попав, бо я сповільнювався дуже сильно. Мені треба було розвернутися. І тому він по мені попав. Ну, але пів хп ми цьому Дефендеру знесли. Повертаємося до них, знову б'ємо цього. Мені треба було просто 2500 орбіту поставити і не вимикати MWD. Але що ж поробиш? Не все і одразу. Апхолдер потихеньку відхилюється, але то таке, ми до нього ще дійдемо. Починаємо бити другого дефендера. Думаю, вмикати чи не вмикати МВД-ху. Насправді, я думаю, що краще би я хоча б на один разочок увімкнув. Але потихеньку я до нього підлітаю.
Тоді я думав, що і так нормально. Ну, вже потихеньку підлетів на нормальний рендж, щоб нормально йому стукати. Уже цей Ньютинг і Ньютинг нас не сильно тут турбує, бо по нам майже не попадають, і то все супер. Тут я роблю маленьку помилку, що я відлітаю доволі далеко від Дефендера. Він зараз мені почне накидувати, мені здається. 5500, швидкість у мене не супер велика. Принаймні, чим це неправильно, це тим, що у мене DPS дуже сильно падає на відстані. Бо у нас оптимал десь в районі 1000. Все, цих добили, і тепер можна експериментувати з Sleepless Upholder. Можна, от зараз пробую, чи можна просто орбітувати на 500 метрах, і що у нас буде з DPS-ом? Ну, з DPS-ом, ясне діло, що все буде нормально у нас, бо він дуже жирнюча ціль. Знову, це не у вас лаги, це у мене. Це я був альтабився. Щось там дивився. Я бачу, що з DPS-ом у нас все супер. Все чудово. Зараз я його б'ю, і в якийсь момент я просто увімкну MWD для того, щоб подивитися, чи на 500 метрах з МВД-хою ми будемо нормально попадати по ньому. Промотаю трошечки вперед. Ось я увімкнув MWD. Ми на максимальній швидкості для орбіти 500. І ми чудово собі попадали. Давайте трошечки назад відмотаю. Дивіться. Зараз, як тільки увімкнеться MWD, будемо спостерігати за хітами. Penetrates, Smashes, Penetrates, Hits. Замість glances off і т.д. і т.п. Тобто ми самі себе не закрутили. Ось. Я вимкнув зараз свій DPS для того, щоб подивитися, як я можу танкувати на яких відстанях. Я хочу відлетіти трошки. Чи що? Угу. Не то я хотів зробити. Ну окей. Я його, в принципі, добив. Ну і, як бачите, звісно, робити це трішки трешером – це просто нереальний біль. Але не для цього все писалося. Все писалося для того, щоб просто потестувати, наскільки легко нам цих бетлшипів танкувати швидкістю. І, як бачите, бетлшипів дуже просто танкувати. І до чого... Оце все. Це все до того, що, знову ж таки, перша хвиля в C4 — це два бетлшипа. Тобто вони по нам попадати взагалі не повинні. Зараз ми без ефектів дивилися на те, як бетлшип по нам попадає, він по нам не попадає. Ні ракетами, ні лазерами. А, я був вимкнув цей DPS для того, щоб подивитися, наскільки сильно по мені ракетами попадає, коли у мене увімкнений MWD, для того, щоб побачити, наскільки це небезпечно. І зараз по мені прилетіло було 38 демеджа. Зараз знову побачимо, скільки демеджа прилетить. Це мені важливо знати для того, скільки по мені альфа буде прилітати, коли буде 2 або 3 бетлшипа, чи зможу я це танкувати. 28 демеджа, абсолютно спокійно ми це танкуємо. Абсолютно спокійно, і тому я був добив. Так от, це мене привело до висновку, що ми абсолютно спокійно будемо першу хвилю танкувати швидкістю, а в другій хвилі буде 2 крузера і 3 бетлшипа. І якщо ми швидко... По-перше, це... Ну окей, не буду всі спойлери давати. Але якщо швидко розвалити 2 крузерів, то крутити 3 бетлшипів буде взагалі не проблема. Бо ви подивіться на оцю кутову швидкість. Правильно? Ось.
І це все, це знову ж таки без мінус-сигнатури в вулфрейті і без п'ятого рівня дестроєрів, які зменшать мені сигнатуру ще десь на 30 одиниць. Ось. Ось таке відео сьогодні вийшло. Ми спробували в C3, потестували і, власне, ось так воно все вийшло. Так, це був нереальний біль. Але, знову ж таки, не для того писалося, скільки буде іск на годину, а для того, щоб потестити Battleship. Усім дуже дякую. Побачимося в наступному відосі.